У Коростенському відділі пробації унікальний клієнт один на всю Житомирську область. 18-річний мешканець району, який на Донеччині знайшов собі, так би мовити, роботу – здавати ворогу місцеположення українських військових. Поїхав до міста Волновахи для того, щоб проводити роботи з коректування вогню щодо своїх земляків. Кількість військовослужбовців, озброєння та техніки, які приймають участь в АТО. Ось таку інформацію наш земляк повинен був передавати членам структури ДНР. Втім, не встиг, оскільки в перший же день його затримали українські військові на території одного з опорних пунктів Збройних сил України, що поблизу населеного пункту Новотроїцьке. Батьки громадянина А з'ясували про місце перебування їх сина та характер його діяльності з телефонного дзвінка прокурора Волноваського району. Злочин громадянин А допустив протягом тижня відсутності вдома. Наразі злочинець є умовно засудженим і перебуває на обліку у Коростенському відділі пробації. Але що робити з ним далі? Користуючись нагодою, я запрошую до співпраці з Коростенським міськрайонним відділом з питань пробації волонтерів, посадовців, громадські організації з метою запобігання проявам сепаратизму. Також Антоніна Ващенко звертається до батьків осіб молодіжного віку, аби вони цікавились життям своїх дітей, виховували в них патріотичні почуття та привчали до думки, що не все можна робити за гроші.